Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і на сьогодні святкове відео, тому що сама в це не вірю, але вже 2 роки я веду цей канал. 2 роки я сиджу тут, розповідаю вам про книги, про те все, що я прочитала, про свої книжкові покупки, про книги, які є в нашій бібліотеці, про свої враження, емоції, думки, про ту інформацію, яку я черпаю з книг. І я дуже вам дякую, що всі ці 2 роки ви були зі мною. Дякую за те, що за останній рік кількість підписок збільшилася вдвічі, навіть з хвостиком. Дякую за всі ваші лайки, дізлайки, коментарі, перегляди. Я не буду сьогодні називати якісь цифри, тому що вони, в принципі, не мають значення. Не можна якось порахувати моє щастя від ведення цього каналу і ті емоції, які я отримую від вас. Я розумію, що моя роль неймовірно скромна. Розумію, що кількість людей, які справді слідкують за мною, теж якась невеличка, але це не має значення для мене. Має значення те, що мені подобається це робити. Мені надзвичайно приємно чути від вас якісь компліменти або навіть і критику. Мені приємно взагалі перебувати в цій книжковій сфері серед цих книжкових людей, тому що завдяки каналу, завдяки тому, що я так глибше занурилася в читання, глибше зрозуміла взагалі, як працює книжковий ринок, як працює книговидання, як пишуться книги, познайомилася з видавцями, рецензентами, письменниками, перекладачами, з людьми, які в тій чи іншій мірі дотичні до книжок, і через те знайшла дуже багато друзів, які також розказують про книги на якихось літературних сайтах, в своїх блогах, в Інстаграмі, на Фейсбуці, тут на Ютубі. Це насправді велетенське коло приємних людей, розумних людей, з якими справді хочеться спілкуватися. Я ще раз вам дуже-дуже сильно за це дякую, і щоб не перетворити це відео на такі емоційні соплі, я анонсую таку серію розіграшів, яка буде в травні на моєму каналі, приурочена цій 2-й річниці мого буктюбу. Кожного понеділка я буду оголошувати новий розіграш, це буде якась книга або від мене, або від спонсора, і розіграш триватиме тиждень, 7 днів, і наступного понеділка я буду оголошувати переможця і оголошувати, власне, новий розіграш. Сьогодні буде подарунок від мене. Я думала, що б це могло таке бути. Хотіла вибрати якусь книгу, яка особисто для мене є важливою, цікавою, яка на мене справила якесь сильне враження. Але розумію, що не можна вгадати так, щоб всім все сподобалося, та книга сподобалася. Тому я склала такий список з 10 книг, які я читала протягом останніх десь півроку, які мені сподобалися найбільше, які потрапили в мій топ книжок, і які я б дуже хотіла рекомендувати вам. Тому умови конкурсу дуже прості. Треба поділитися цим моїм відео, треба бути, звісно, підписаним на мій канал. Поділитися відео можна в будь-яку з ваших соцмереж, дає можливість це зробити. Напишіть про мій канал, напишіть, чому ви його любите, чому ви його дивитеся. І в коментарях до цього відео залиште посилання на свій репост. Через тиждень я зроблю розіграш за допомогою рандом. І тоді ви зможете вибрати якусь одну з 10 книг, які я запропоную. Я залишу список в інфобоксі, тому обов'язково підписуйтеся на канал, діліться цим відео і вигравайте якусь одну з цих книг. Я вам ще раз дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що дивитеся мій канал, дивитеся мої відео, за те, що залишаєте коментарі, за те, що знайомитеся зі мною в реальному житті, пишете десь в соцмережах, за всі-всі-всі ці емоції, які я отримала від вас за ці вже 2 роки. Я надіюся, що моя робота буде тільки покращуватись. Надіюся, що за цей рік на каналі таки дійсно буде якісь зміни, тому що я зараз дуже незадоволена тим, як я це роблю і що я випускаю. Тому надіюся, що це моє незадоволення виллється в якісь нові формати, в якісь нові знахідки і буде ще краще, ще цікавіше. Якщо маєте що мені підказати, то обов'язково зробіть це в коментарях. Розкажіть, що вам подобається чи не подобається в моєму каналі, щоб ви тут хотіли бачити більше. Я буду старатися якось додавати дійсно щось таке більш корисніше і більш цікаве. На цьому у мене все. Зустрінемося цього тижня в оглядах, а наступного понеділка в новому розіграші, де буде також результати цього розіграшу. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!